Починаємо з маличку, починаємо з сьогоднішнього дня. Погляньте, які гарні кадри в нас вийшли. Дуже здорово, що Соня согласилась, да, к нам так здалека приїхати. Респекти, уважуха. Дякую. Днями в українському Придунав'ї побувала молода, але вже досить відома у Києві художниця Соня Морозюк. У свої 25 років вона вже реалізувала у столиці чимало творчих проєктів. Навіщо Соня, яка підкорює столицю, що непросто, раптом вирішила приїхати до провінції? Хочеться надихати своїм прикладом зростаюче покоління. Я вважаю, що якщо б там до мене прийшов малювати художник, коли була маленька, і надихнув собою, показав, що творча професія це класно, обирати творчу професію не страшно. Ну, не буду лукавити, це страшно, але все може вийти, можна себе реалізовувати. Я за те, щоб показувати, що художник це також професія класна, дуже цікава. Тому вирішила поїздити по Україні і понадихати молодь, поспілкуватись. Соня розповіла, що планує проїхати багатьма регіонами України та провести майстер-класи для дітей. Бессарабія стала першою локацією в її проєкті. Мені хочеться взагалі зробити свою якусь, ну, типу фундацію конкурсів для дітей по малюнку і допомагати їх просувати, організовувати виставки. Починаємо з маличку, починаємо з сьогоднішнього дня. Думаю, що сьогодні буде грандіозний, фантастичний, класний день, важливий. У мене три сина. И старшие очень любят рисовать, а малыши, конечно, за ним подсматривают и тоже очень интересуются. И для нас это такая уникальная возможность познакомиться с Соней Морознюк и принять участие в этом мастер-классе. Дети очень загорелись. Само то мероприятие было по себе, ну, хорошее, тем более детей много вот собралось. Тоже все хотят порисовать, поучиться, посмотреть на художницу, как бы, познать новый мир какой-то просто. Соня Морозюк, яка позиціонує себе як художниця сенсів, запропонувала дітям самим вибрати теми, розповісти про саме важливе у житті. Діти обрали теми кохання, сім'я, друзі. Знаєте, я дуже люблю, коли діти малюють, тому що от саме діти, вони ще не закомплексовані, вони ще не знають, як потрібно, вони не орієнтуються на те, що від них там на очікування суспільства, вони не думають, а що скажуть люди. Діти малюють завжди так, як відчувають, а це, мені здається, найчесніше, найчуттєвіше мистецтво. Мені подобалося те, що можна тут проявляти творчество. Основна ідея, як би, Соні, це розкрити талант дитини. Адже якраз в цей вік, в цей період дуже важливо знайти талант дитини, відкрити його і вити його в цьому світу. Тому ця ідея є, і, звичайно, фонд урбанських Придунав'я жвав відкликнувся на цю ініціативу. Ми звернулися до керівництва Рівненської територіальної громади, вони нам пішли на зустріч. Сьогодні зібрали так би дітей. Фонд зі своєї сторони, звичайно, як приходить з солодкими подарунками, забезпечує їм водичку. Тому що це жара, хоч і в тіні, але все рівно повинна бути якби водичка. І закупили певні матеріали і постараємося сьогодні провести хороше, гарне свято для нашої малечі. Дуже благодарні організаторам, тому що зараз літо, жарко і практично нет занятий для дітей. І це дуже здорово, що Соня согласилась, да, к нам так здалека приїхати. Наш город в такую погоду. Благодарна дуже. Спасибо. У Рені чимало дітей займаються образотворчим мистецтвом. Я рисую більше якісь постери, комікси там. Бувають комікси, бувають просто постери. Там якісь рисунки, як більше на дні рождення.
Иногда портреты чьи-то рисую там. Ну, больше это пейзажи, конечно. Обычно рисую, что приходит на голову. У Рені для дітей створено можливості серйозно займатися творчістю. У дитячій школі мистецтв працює студія під керівництвом Олександра та Любові Халових. У центрі позашкільної освіти «Перлина» з малечими працюють професійні художники Надія та Сергій Костове. У творчості діти використовують не лише фарби. Наприклад, Вова Мавров з пластиліну створив магічний ліс, фантастичні міста і навіть ландшафти на Марсі, які вже заселив різними племенами. Ксенія Цвіркун, яка приїхала з Одеси, для творчості зазвичай теж не використовує фарби. В неї є планшет, вона там малює, в неї є свій YouTube-канал, вона там викладає відео. Зараз складні часи, я вважаю, що саме творчість може бути класним інструментом для дітей, щоб подолати такий період, скажімо так. Від імені фонду, співзасновників фонду, народного депутата України Анатолія Урбанського, від заступника голови Одеської обласної ради Олександра Урбанського, всієї нашої команди фонду, я хочу подякувати Соні Морозюк. Це та зірочка, яка сьогодні приїхала до нас з Києва і приїхала саме в цю частинку України, куди не доходять інші митці. От, і дай Боже, що вона відкриє двері великої України, скажімо так, для нашої території. І митці з різних напрямків музики, літератури, образотворчого мистецтва, монументального мистецтва будуть теж приїжджати і підтримувати цю хорошу, славну, файну ідею. Спасибо. А що буде далі з колективними полотнами, які створені на майстер-класі Соні Морозюк? Потім ми зробимо виставку в Одесі. Спільно там будуть мої картини, картини діток, і зробимо, ну я так думаю, класну подію в житті дітей, що вони зможуть пишатися тим, що в них вже була виставка, це класно. Дуже сподобалась нам ця вистава, чи можна її так назвати. Діткам теж дуже сподобалось, погляньте, які гарні кадри в нас вийшли. Якщо вам сподобався новий проєкт Соні Морозюк, ставте велику уподобайку, розповсюджуйте це відео, щоб талановиту молодь України та сенс її творчості побачив увесь світ. Респекти, уважуха! Респекти, уважуха!